А зі мною в студії Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи. Пане Дмитро, вітаю вас. Доброго дня. і до наших слухачів невеличке звернення. Я повідомлю, що цю розмову ми записали буквально за дві години до ефіру. Зазвичай ми працюємо в прямому ефірі. Але це пов'язано із графіком із графіком Дмитра Кулеби. Ми вирішили все ж таки скористатись нагодою і записати цю розмову. Тож зараз ми не будемо приймати ваші дзвінки, пане Дмитре. Ми, звісно, будемо говорити про Раду Європи Європи про ситуацію на континенті в українському такому контексті. Та? Але би я вам пропонував, якщо ви не проти, почати із загалом із ситуації у світі, що відбувається, тому що ви, як дипломат, точно за, за цим пильно стежите й. Ми з вами знаємо, що третій комітет генасамблеї підтримав оновлений проект резолюції щодо Окупованого Росією Криму, і це добре, звісно, для України. Але серед тих країн, які не підтримали фактично резолюцію ООН. Там є такі країни, як Сирія, Вірменія, Корейська Народно-Демократична Республіка, Іран, Сербія, Південно Африканська Республіка, Південний Судан. Ну і інші країни, Болівія, Камбоджа, Куба, Еритрея, Казахстан, Киргизстан і ще кілька країн. Але от мене напружує, що в цьому списку є Китай і Індія, а це потужні міжнародні гравці які мають вагомий вплив і в організацію Об'єднаних Націй, та й взагалі на всю світову політику. Наскільки це тривожний сигнал для України? Позиція і Китаю і Індії тут є послідовною. Вони традиційно уникають я б так, втягування себе в те, що вони вважають україно російським конфліктом, і це не є жест проти України. Це е, в широкому сенсі. Це жест скоріше е, спрямований на те, щоб не сваритися з Росією, тому що всі розуміють наскільки е, чутливе це питання для Росії і в цих країнах розуміють. Для нас це не менш чутливе питання, і ведеться постійна робота із нашими китайськими партнерами із, Інді, із Індією. Але наразі вони дотримуються такої моделі поведінки. Це така форма нейтралітету, як ви вважаєте? Абсолютно, саме так. Це, це якраз форма нейтралітету. Хоча вони б могли, наприклад, утриматися під час голосування. Але в дипломатії утриматися дуже часто тлумачиться як форма підтримки. І вони, а тут вони вирішили якраз форму зайняти нейтралітет зайняти в такий спосіб. Тому прикро, але за останні 4 роки ні ані Індія, ані Китай принципово своєї позиції не змінили з цього питання. При цьому обидві країни дуже ефективно розвивають співробітництво і торгівлю з Україною. в Ну, ви знаєте, що для нас і Китай, і Індія є одним із найбільших ринків у світі. Але навряд чи ми можемо сподіватись на політичну підтримку в найближчому майбутньому від цих країн. Так я б цього не очікував, тому що в політичній сфері безумовно Росія ближча до Китаю і Індії, як зокрема держав об'єднання БРИКС, так званого Да, Бразилія, Росія, Індія, Китай. Де їх пов'язує дуже серйозний політичний діалог, тому вони йдуть на вони йдуть на зустріч Росії в цьому питанні, водночас абсолютно відкриті і позитивно налаштовані щодо розвитку співробітництва з Україною. А загалом той список, який ви згадали, це, власне кажучи, є список друзів Росії на міжнародній арені станом на зараз. Якщо порівняти цей список загалом з кількістю держав у світі і з якістю цього списку. То картина для Росії, як на мене, не втішна. Ось про український список друзів, якщо можна так сказати, 67 країн підтримали проект резолюції стосовно окупованого Криму. До речі, там багато уваги приділялося становищу. Захоплених українських громадян, ув'язнених, які перебувають в ув'язненні, 67 країн підтримало, але ж ми з вами пам'ятаємо і часи, коли 100 країн підтримало резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. От про що свідчить така динаміка? Чим жорсткішими ставатимуть наші резолюції, тим важче буде збирати голоси. Це як з законами у Верховній Раді. Якщо ви ухвалюєте якийсь нейтральний закон, то всі голосують без проблем. Якщо закон. Дійсно має якісь конкретні наслідки і є принципово там чітким і жорстким. Тоді голоси стає збирати складно. Резолюція, про яку ви згадуєте, було ухвалено в 2014 році, і там йшлося просто про те, що ООН там Генеральна асамблея підтверджує відданість територіальної цілісності України і підтримує її. Тобто це більш така узагальнена е, узагальне формулювання. Відповідно, більша кількість держав її е, його підтримала. Але здається, там все ж таки було засудження а, було, було, е, так, окупації, не з незаконної законна крексі це теж було, але в деталі не ніхто не вдавався. Тепер ми наші резолюції, якщо їх порівняти от з року в рік, вони якісно змінюються у бік посилення. Тобто, наприклад, в минулій минулого року в резолюції було визнано, що. Росія є саме державою окупантом. Для міжнародного права це дуже важливе визнання, тому що держава окупант має конкретні права і обов'язки. На захоплених територіях. На захоплених територіях на, на відповідальність за них абсолютно. І потім її можна пред'являти, притягувати до відповідальності за порушення її обов'язків як держави окупанта Цього року ми йдемо далі, і тепер резолюція вимагатиме чи там, рекомендуватиме. При кожній згадці Криму в офіційних документах держав та міжнародних організацій не лише писати, що це Україна, але й писати, що це територія України окупована Росією. Тобто, і ми та сама з в'язнями. Раніше в резолюції там було просто, що звільнити політичних в'язнів, звільнити осіб, яких незаконно отримують. Зараз ми йдемо далі, і це безпрецедентно, теж з певною мірою для практики ООН. Коли конкретні прізвища в'язнів згадуються в резолюції, тому що загалом і в це і в ООН така ситуація, і в парламентській асамблеї Ради Європи, і в Комітеті міністрів Ради Європи е згадуються системні загальні абстрактні проблеми. Про до імен зазвичай не дуже рідко доходять до імен. Є випадки, але це дуже рідкі випадки. І тут ми переходимо вже до поіменних вимог. Тобто, по суті, ті, хто проголосують за е, цю резолюцію, е, зрештою, вони кажуть цим конкретно Росії: звільніть Сенцова, звільніть Балоха, звільніть Куку, звільніть всіх інших. Тобто, це вже прямо сформульована вимога Генеральної асамблеї. Тому загалом, чим складнішими ставатимуть резолюції, чим жорсткішими ставатимуть наші вимоги, тим важче буде збирати голоси. Але як пені... ви свідомі цього, так Абсолютно. що це буде відбуватись? Але бачите, тут я, пане Дмитре, певний парадокс. Чим далі ми йдемо, як ви сказали, так а тим може бути менша кількість країн, які нас підтримують. І якби не сталося так, що оця кількість зрівняється із кількістю країн, які підтримують політику Росії, як ви сказали, російських друзів. Чи існує така небезпека? Я думаю, що цього не буде. Скоріше, я б сказав, що ми просто на певному етапі досягнемо якоїсь сталої цифри, тобто, да таких груп, група затятих друзів України, які голосуватимуть з нами і підтримуватимуть нас. І Група затятих друзів Росії, яка нам опонуватиме, але я переконаний, що наша група все одно буде більше при цьому. Ці групи вже сформовані. Ви розповідали от минулого разу, коли ми зустрічались. Ви розповідали про те, що в по парламентській асамблеї Ради Європи це дуже чітко помітно. Що є група, яка підтримує Україну, є група, яка підтримує Росію. А решта це делегати, які ну дивляться, куди воно все йде, куди йде процес. Як еволюціонує зараз ситуація? Дуже чесно скажу, допомагає не лише та робота, яку ми постійно безперервно проводимо з різними країнами, але і вчинки самої Росії. Тобто, щоразу, коли вона щось робить погане в якійсь країні Європи, ми отримуємо нового симпатика. Наприклад, як то? От я, ну, яка от нап подія? Наприклад, наприклад, можу згадати Іспанію. До подій з каталонським референдумом, я кажу конкретно про Раду Європи, ми бачили стримане, стримане ставлення наших іспанських партнерів, не негативне, але стримане ставлення наших іспанських партнерів до там, проблематики, пов'язаної з українсько-російськими відносинами. Після подій в Каталонії, після того, як було виявлено, що Росія була причетна до розгону Цих сигналів інформації наративів на користь відділення Каталонії від Іспанії ми зафіксували спалах інтересу до, з боку наших іспанських партнерів, до нашого досвіду в протидії російським інформаційним загрозам. І е, от простий конкретний приклад. А, а позиція Іспанії якимось чином. А стала такою більш прихильною до України чи відчуваєте ви, що іспанці більше підтримують Україну і ініціативи, які а озвучує українська делегація на рівні дипломатичних тонкощів. Відчуваю По Сторонньому спостерігачу, можливо, ці зміни були і непомітні, але в дипломатії дуже важливі деталі. І на рівні деталей я відчуваю. Поясніть, що може бути такими дипломатичними тонкощами. Наприклад, те, що в протоколі я так розумію, не фіксується, але на це звертають увагу дипломати. Наприклад, ми проводимо певний захід. На який раніше ніхто з представників іспанської делегації не приходив, а цього разу вони прийшли. Тобто це одразу сигнал про те, що вони демонструють свою зацікавленість і до цієї теми. Якщо користуватися цим же прикладом, то, наприклад, сьогодні прийшов, там, прийшла третя людина в посольстві, а на наступний захід приходить сам посол. Тобто тоді ти вже бачиш динаміку, що вже. Ну, такі я розумію, що для слухачів це може звучати якісь дипломатичні збочення, але дипломати дійсно трошки збочені на деталях, надають їм дуже важливої ваги. Тому от за такими деталями ти потім можеш аналізувати динаміку і відчувати той момент, коли треба вжити певних кроків для того, щоб. Схилити ту чи іншу країну або людину на свою користь, от певні зміни в політиці Іспанії ви відзначили, та це пов'язано із ситуацією навколо Каталонії і можливим російським слідом в усій цій історії. Я думаю, що і справа Солсбері очевидно вплинула на Британію так. Але отут що цікаво, чи це впливає так точково на певні країни, де відбуваються події? А чи все ж таки інші країни стежать за розвитком ситуації і розуміють, що. А, ну, вони також можуть бути об'єктами певних загроз і консолідують свої позиції. Чи відчуваєте ви це? Я це навіть не відчуваю, я це знаю, і я просто не згадував випадок Сольсбері, бо він такий найбільш очевидний. Да, та, Хотілося щось таке більш кулуарне, оригінальне розказати. Але позиція така. Більшість держав вважають, що поки тебе безпосередньо не зачепило, треба сидіти тихо і спостерігати за процесом. Ну, Така логіка національної політики. Е, е, Британія е, традиційно була дуже дружньо до нас налаштована, підтримувала нас, але е, після Сольсбері це просто там ну, в 10 разів сильніше все стало. Тому що британська дипломатія, е, вона коли. Е, Знаєте, відчуває, відчуває кров, то вже е вчіпляється дуже серйозно. Е інші країни, знову ж таки, чекають, дивляться, вони розуміють, що кожна з них може стати об'єктом атаки певної. Але е до того, як ця атака відбулася, вони не намагаються спровокувати якісь е кризові ситуації там, або критику. А взагалі в Європі є країни, які проводять таку атакувальну дипломатію, упереджуючу, тобто не сидять і не чекають, поки на їхній території відбудеться якийсь теракт або якісь негаразди? Є е, абсолютно. В широкому сенсі, звісно, але кожна держава вживає превентивних заходів. Але питання чи хоче така держава, щоб ці заходи виходили на широкий загал? Наприклад, останній скандал з австрійською. З російським шпигуном, якого викрили, викрили в Росії, так австрійці винесли це в публічну площину. площину могли б і не виносити Дмитро Кулеба з нами в студії. Постійний представник України при Раді Європи. А я Дмитро Тузов. Зараз ми слухаємо випуск новини. Повернемось до нашої розмови, пане Дмитре. Минулого разу, коли ми з вами говорили, існувала така. А серйозна загроза реваншизму в Раді Європи. Ми говорили про те, що лобіюється сценарій повернення російської делегації. Цього вдалося уникнути, але загроза ж не зникла. Як ви це оцінюєте? Абсолютно не зникла, і це така довготривала війна, яка складається з багатьох битв. Звісно, що росіяни дуже болісно сприймають той факт, що вони вже 4 роки не можуть перемогти. Я просто поясню слухачам, щоб вони розуміли наскільки це для них болісно. От якщо взяти ситуацію конкретно в парламентській асамблеї Ради Європи, за другу війну в Чечні це початок 2000-х років, санкції проти Росії протрималися шість місяців. Шість місяців і все повернулось до норми так само, як і було. І все пробачили. Коли в 2008 році Росія напала на Грузію, відкрита агресія, танки стояли під Дебілісі, ніхто нічого не приховував, ніякої гібридної війни, все було дуже негібридно. Не було вперше застосовано жодних санкцій. Нічого. Тобто Росія відчула, що вона схопила Бога за бороду. Можна все робити, і тобі за це нічого не буде. Принагідно, тому що в цьому також причини подальших агресивних дій Росії. А чому тоді все це так зійшло з рук країні-агресору? Як ви вважаєте? Я абсолютно переконаний, що це одна з найбільш ганебних сторінок європейської політики європейської дипломатії. В тому числі і української теж політики, тому що Україна не тоді негідно себе повела стосовно Грузії. Я нагадаю, що наш парламент навіть не спромігся засудити російську агресію проти України. Це 2008 тисячі рік. Так, так? так а нагадайте між іншим, які політичні сили тоді заблокували це цю, цю підтримку Грузії, якщо так на згадку. Я маю залишитись держслужбовцем і залишити <гум> і, і, і дозволити самим слухачам знайти в гуглі цю інформацію, дипломатична, щоб, щоб побачити <гум> дипломатична така відповідь. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що президент Ющенко літав тоді до Тбілісі <гум> і також взяв участь очевидно в тому, щоб зупинити російські війська. Так, це була дуже важлива позиція президента, і я вважаю, що він заслуговує на повну підтримку. Але та, те загравання з Росією, і, яке відбулося в стінах парламенту і перекинулося на, відповідно на уряд. Я вважаю, що це ганьба української політики. Тоді 2008, 2008, 2008 року. І це було подібно взагалі до того, що як реагувала Європа і весь світ Абсолютно. на цю війну, і так само це була ганебна сторінка в історії Європи, коли. До Росії поставилось так, що ну там ну всі помиляються. От Росія там щось зробила. Давайте зараз все це розрулимо і будемо жити далі, як е, жили до цього. Дамо там Грузії там пару трохи грошей на відновлення руйнування. І... На, я б сказав би на відновлення збережених територій. А, Тому ну, що частину да, території Грузія забрали. тоді втратила. Так. Загнали це все в так званий Женевський процес переговорів, де там вже відбулися десятки раундів абсолютно. Ну і питання, якби поховане. І тоді Європа продемонструвала свою слабкість, своє бажання по суті створити сприятливі умови. Для Росії, щоб вийти з цієї кризи. Тобто, по суті, Росія вийшла з цієї війни на сприятливих для себе умовах, але все було завернуто в красиві європейські обгортки, миру, добробуту і все таке. І жодного покарання, жодного засудження. Швиденько все повернулося до, ну там засудження було, заяви, але швидко все повернулося до бізнес as usual, як кажуть англійською, да? тобто справи, як зазвичай. І, звісно, Росія зрозуміла, що так нормальна схема, все працює, можна і далі так робити. І ми отримали Україну. Так от, так... А Європа змінилася, ви вважаєте, з того часу? Так. Я вважаю, що все-таки урок 2008 року дехто в Європі запам'ятав, плюс анексія Криму, звісно, була шокуючою. І був ще поворотний момент війни, звісно, це збитий Боїнг мн 17 Тобто, коли. Вже самі, самі громадяни Європейського Союзу загинули через війну, це був переламний момент в плані санкційної політики. Ну, потім ми все знаємо, що відбувалося, і, власне, ми знаходимося в цій матриці зараз. Але е, однозначно, що той факт, що Росія 4 роки поспіль не може повернутися до Парі, і через те, що група держав, серед яких і Україна яких Росія зневажливо називає русофобською меншістю, але якось от русофобській меншості вдається стримувати велику і потужну Росію, за яку там як вважає Росія, всі інші виступають? То це їх дуже дратує і дійсно ця боротьба продовжиться зараз. Вони там думають, що їм далі робити, і з якого боку тепер до цього підходити? Ви згадали про збитий Боїнг Рейс MH17. А в спілкуванні з вашими колегами, зокрема із Нідерландів, чи є у вас відчуття, що вони розуміють, що насправді сталося? Чому запитую? Тому що ми з вами знаємо, що Росія багато своїх агітаційних матеріалів оприлюднила в тому числі і в країнах Європейського союзу, та фільми там з демонстраціями про те, що це нібито могла бути українська ракета, спочатку вони говорили про український літак. А про винищувач, потім про штурмовик, потім про українську ракету, от спілкуючись з своїми європейськими колегами, та є у вас відчуття, що вони розуміють, що сталося, і що цей епізод не буде забутий просто так, що все одно його доведуть, скажімо, або до міжнародного трибуналу, або до іншого судового розгляду в Європі. Коло мого спілкування не представляє, звісно, якусь повноцінну вибірку, да, тому що я спілкуюся з дипломатами в основному з офіційними представниками, які є в курсі, які стежать за аналітикою. Розуміють, я ніколи не мав, не, не бачив дипломата з країни ЄС, який би сумнівався в тому, що Росія анексувала Крим, що Росія розв'язала війну на Донбасі і що. Російський БУК збив мн е, 17. Е, можливо, на рівні там населення, простих людей, громадян, існують якісь розбіжності, хоча е, з тим підходом. Хоча я знаю, що в Голландії медіа в принципі дотримуються думки теж ну, провідні медіа виступають з тієї позиції, що е, у загибелі рейсу мн 17 е, винна Росія. І ви так ну з певною іронією, такою гіркою згадали Женевський формат в зв'язку з російсько-українською війною. У нас є наш... Грузинською. Я сказав. Українською. Так, з російсько-грузинською війною. Дякую. А у нас є свій формат, якщо, якщо його так можна назвати, це нормандський. І є мінський процес. Та, те, що відбувається, наскільки це ефективно, тому що от, ну, порівнюючи навіть із Женевським форматом періоду 2008 року. Я вважаю, що немає сенсу порівнювати нормандський формат з Женевським. Чому? Тому що Женевський формат це був такий дуже короткий спалах, і ну, це неправильна порівняльна база. Це все одно, що порівнювати літр води з 100 грамами. Це різні вагові категорії. Женевський формат відбувся з декілька зустрічей, і він у формат як такий не сформувався. І теж, давайте подумаємо, тобто чому? Да? Явно не тому, що там Україна не хотіла, тобто не вийшло. А нормандські і мінські формати це вже усталені формати, їх можна критикувати, але, по-перше, нічого якби іншого поки що немає. І по-друге, я не вважаю, що ці два формати пройшли точку неповернення. І втратили е, своє, свою функціональність, але і активізації цих форматів ми з вами ну, нормандського, зокрема, ми з вами не Н, бачимо. Нічого зараз, я звісно, можу помилятися, але я не думаю, що буде відбуватиметься хоч щось серйозне до закінчення е, виборчого циклу в Україні. Е, проривів в мінську, проривів в нормандському форматі е, можна очікувати або а якщо Росія таким чином вирішить підіграти якимось своїм силам. В Україні, щоб їм вони більше там балів заробили на виборах, умовно кажучи, медвечук привезе там якогось політв'язня в Київ, щоб підняти там рейтинг партій за життя. Я умовно кажу. Або там цьому хто там від них бойка. Да? Такий Бо... сценарій ви намалювали, але мені здається, що подібні вже епізоди були в нашій історії. Ну, Коли... Я ж грунтуюся. Я людина, ну я громадянин -то політичний, але держслужбовець аполітичний. Але я просто хочу пояснити, як, що... як це працює. Як так? це працює так, для підняття рейтингу. А другий варіант активізації процесів в мінському і нормандському форматі це після завершення виборів. Тобто, коли вже буде ясно, куди рухатись, а як ви думаєте, чому в Європі підтримують саме таку концепцію, дочекатись, що у нас будуть, які будуть результати виборів в Україні? Адже з діючою владою можна вирішувати багато питань, підписувати угоди, і потім наступній владі зміниться вона чи ні, ну доволі важко буде пояснити зміну своєї політики. Ну, себто, так от прагматично говорячи, використовувати існуючий момент. Ну, тут є набір цілих чинників. По-перше, Путін не хоче нічого робити до тих пір, поки він не зрозуміє, якби, хто буде владою в Україні на найближчі роки. Тому що це ж не те, що раз і за місяць все розрулили і вирішили. Йдеться про те, що можна зараз лише запустити процеси, але їх реальну імплементацією хто буде займатися? І ось на це питання немає відповіді. Тому і Путін чекає. Він же там сказав, по моєму, вчора чи позавчора щось. Цією українською владою він домовлятися не буде, що я вважаю, звісно, треба сприймати як комплімент. Е е а наші європейські партнери, это, у них, е по-перше, всі розуміють, що ключ в Москві. Всі це розуміють, і навіщо тиснути на Київ, якщо власне Київ свою частину домашнього завдання зробив, а Росія його не робить. І ще й провели ці вибори, е так звані фейкові вибори в Донецьку і Луганську. І плюс накладається ще дуже простий ефект: Європа сама зараз входить у виборчий процес. Будуть вибори до Європарламенту наступного року, буде перезавантаження Європейської комісії наступному році, плюс на це накладається послаблення позиції Ангели Меркель в Німеччині, плюс накладається послаблення позиції Макрона у Франції. Uh, і от вам і норманді формат, якби тому от з комплексу чинників маємо цю ситуацію. Процес а, започаткування миротворчої місії на сході України він теж можливий після а, сезону виборів, так я скажу. Так тому що це у нас розтягується на певний період в Україні. Да, як, абсолютно. Як це все зараз все буде все зависне в очікуванні виборів. І будь-який рух з боку Москви, ще раз повторюся, будь-який рух з боку Москви в нормандському або мінському форматі буде обумовлений намаганням підтримати своїх кандидатів, своїх людей, свої політичні сили у виборчому процесі. А почнеться пожвавлення одразу після президентських виборів, чи будуть очікувати і парламентських? Думаю... Ну, ч... Я думаю, чому це важливо, тому що все ж це час, так, коли не приймаються якісь рішення, які а, мали би вплинути на ситуацію позитивно, я сподіваюся. Думаю, буде гнучка така позиція, коли частину питань прив'яжуть уже до новообран... до, до переобраного або новообраного президента, в залежності від того, хто переможе. А частину все одно залишать на час постпарламентських виборів, тому що, хоча в Україні, звісно, в усьому насамперед прийнято критикувати президента, але нагадаю, що ми парламентська президентська республіка, і у парламенту у нас є дуже багато серйозних повноважень. Росія це розуміє. Себто процес прийняття рішень, які стосуються війни на сході України і деокупації Криму, відтягується і відкладається. Будемо говорити що найменше... На рік я думаю, так у нас буде рік малої дуже інтенсивності, скажімо так, тому що Росія дуже обережно гратиметься цими речами, пане Дмитре. Ми з вами повним ходом обговорюємо. А події, які відбуваються у нас на континенті, і, безперечно, нас хвилює і ну, така еволюція наших стосунків із нашими найближчими сусідами на заході, передовсім з Польщею та Угорщиною. Знаєте, мені доводилось чути навіть таку версію, що ось ці ускладнення процедури переходу українсько польського кордону. Також пов'язано якимось чином із прохолодженням стосунків між Варшавою і Києвом. Принаймні так думають прості люди, які там годинами, ну інколи це по 12, 13, 14 годин стоять на, на цьому пункті переходу. Хоча вони вже мають біометричні паспорти, і здавалося б, що цей перехід має бути доволі швидким, без там без зайвих якихось процедур. А що ви думаєте стосовно таких гіпотез? Відверто кажу, що в мене немає жодної інформації з цього приводу, наскільки це вірогідна версія. Тому мені важко, чесно кажучи, прокоментувати. Але я думаю, що загалом дуже позитивним, от з точки зору практичної дипломатії, я можу сказати, що Польща ті претензії до там, українського історичного якогось контексту, який вона має, вона змогла їх його ці претензії відділити від широкого спектру від решти питань українсько-польських відносин, і це дуже важлива мудра позиція, і від неї потрібно відштовхуватися. Тобто лінія непорозуміння є, але вона не отруює відносини загалом. Чого не скажеш. то тобто, вдалося відмежувати минуле, так а і розбиратися з цим окремо. А випрацьовувати політику спільно. Ну, ви знаєте, для мене сигналом було те, що Польща звернулася із таким закликом до Угорщини не перешкоджати співпраці між Україною і НАТО. Так? А Польща Як це, до це, речі, Польща, до речі, це зараз напевно, один з найближчих союзників Угорщини в Європейському Союзі. Тобто, це не це, це дуже близький друг, і соратник звернувся до друга Будапешта і попросив такого більше не робити. Тому що якраз угорський приклад протилежний до польського, там одне питання отруїло, заблокувало. Поставило, взяло в заручники всі інші питання. І все стоїть мертвим, мертвим грузом, і невідомо, куди рухатись з цим. Ну, точніше, відомо, звісно. А поляки, вони чіткіше розуміють рівень безпеки, та? якщо вони відділили ці історичні питання від геополітики і виступають за тіснішу співпрацю України з НАТО. Ой, ну, чесно, мені складно, звісно, там залізти в глибини мотивації Польщі, але е, я. Бачу у поляків дуже гостро розвинений ось цей як сказати, відчуття інстинкт доміно. Тобто, мовно кажучи, що нинішня вони дуже добре знають, що таке Росія, і ми дуже добре знаємо що таке Росія, і вони розуміють, що в цій архітектурі безпеки сильна Україна вона є критично важливою. Угорці всього приводу трошки інше бачення. А чому як ви думаєте? Тому що угорці мали я розумію, що час пройшов, але ж історична література існує, і Будапешт 1956 року, і радянську окупацію, радянські танки в Будапешті, це ж також важко забути. Це дійсно так, але ми бачимо, що. Все-таки травми, завдані Росією Польщі, я наважуся припустити глибші набагато, ніж травми, задані Угорщині. Хоча можна і там і по Угорщині згадати, як Російська імперія направляла війська, щоб допомогти Габсбургам розчавити повстання в Угорщині. Ну це було вже там за давнини. Тому давайте виходити з реалії. Да? Тобто, що у нас є відносини з Польщею, де є серйозна лінія розбіжності, історична, але де є нормальний діалог і де є комплексне розуміння проблем і спільних шляхів їх вирішення. І у нас є відносини з Угорщиною, де одне питання якби лягло тінню на всі інші питання. А стосунки з Угорщиною поліпшились останнім часом, як ви вважаєте? Ми з вами спостерігали, що була низка зустрічей міністрів закордонних справ. Зокрема, так була інформація про те, що угорці назвуть якось інакше ось цю посаду уповноваженого. І це нібито свідчило про те, що процес якимось чином пішов? Так, та? От, ну, він був в позитивному напрямку, як ви вважаєте? Абсолютно. Я думаю, що ми зараз і житимемо в такій матриці з угорцями. Тобто буде добрий крок, поганий крок. Крок на примирення, крок на загострення. Тому що, зрештою, то і угорці теж розуміють, що все одно треба буде домовлятися. Тому що та лінія, яку вони взяли з ходу, от таку категоричну, неприйнятну, і от що поверніть все, як було, я думаю, що для них стало ясно, що ця лінія не спрацює. І я чесно кажу теж своїм колегам угорським, що, дорогі угорські колеги, я до вас дуже гарно ставлюся, але ви маєте зрозуміти одну просту річ: так як було, вже не буде. От, от щойно ви відмовитеся від цієї своєї парадигми, ми тоді зможемо шукати компроміс і шукати взаємоприйнятні рішення. А якщо а ця розмова отак спокійно відбувається? та -да, так... я, У нас у мене у мене гарні стосунки. З угорськими колегами. От під час таких неформальних спілкувань, знаєте, ми, ми полюбляємо говорити про значення дипломатії, що дипломати можуть зробити. Як багато вирішується під час такого а, неформального спілкування? Навіть ви назвали своїх колег друзями. Це передбачає, що це певні дружні стосунки, де можна щиро спілкуватися? Ну, я щиро, принаймні, в моїй системі координат це дружні стосунки. Я, звичайно, не можу за свою угорську колегу говорити, але. Під час неформального спілкування дипломатів насамперед, перша така професійна користь це навіть не вирішити, а отримати інформацію. Тобто отримати трохи більше ніж офіційна заява, більше ніж офіційна позиція. Так зрозуміти логіку під текст. Це нюански. виглядає так. Я вам цього не казав, але та. І, так. Ну, ось таким чином... Це буває дуже, до речі, в таких вишуканих формах, коли якимись відсиланнями до історичних метафор. Але ти розумієш, ти ж з людиною говориш однією мовою, ну, дипломатичною мовою, і ви один одного розумієте. А на другому місці так, дійсно, неформально можна щось вирішувати. Хоча я б сказав, для мене особисто, принаймні, в моїй практиці неформальне спілкування, це насамперед підготовка рішень. А не самі рішення, бо рішення потім можна офіційно вирішити. А от щоб його якісно підготувати, для цього потрібно неформальне спілкування. Але цікаво, що це такий людський чинник, тому що зрозуміло, дипломатія там, – це там ціла наука, це професія, але її роблять люди. Між ними може виникати симпатія, наприклад, вони можуть спілкуватися між собою, і це потім може впливати на офіційну позицію. Чи не так? Абсолютно, я на жаль, щоб нікого не компрометувати. Не можу розказати конкретні приклади, яких у мене є декілька, але ви абсолютно праві. Тобто, саме за рахунок побудови особистих стосунків, ти не можеш змінити позицію держави, тому що е, все одно посли отримують інструкції зі столиці. Але як посол буде цю інструкцію імплементувати, з яким завзяттям за чи пасивно. Чітко стовідсотково чи трошки скоригує, чи піде він дискутувати зі своєю столицею, чи не піде. Ось це все і є. Простір для дипломатії. Септом, бачите, і в дипломатії є творчі моменти. І я би хотів би дізнатись, а що вам заважає працювати у вас. Я маю на увазі, звісно, дипломатичний корпус. От нещодавно в моїй студії був Борис Бабін, це представник президента в Автономній Республіці Крим, і він сказав, що нам багато що з українського боку заважає на шляху деокупації Криму. Воно звучить, ніби так несподівано, тому що вся країна прагне деокупації. А насправді, от він навів кілька прикладів: зокрема, закон про економічну. Діяльність в окупованому Криму, який дозволяє там великим українським мережам перереєструвавшись, працювати на окупанта, фактично. Що певні закони лобіюються в Верховній Раді України, тому що там присутні економічні інтереси. Є відбувається лобіювання економічних інтересів. Що, наприклад, Україна досі. А узгоджує норми вилову риби з країною агресором з Російською Федерацією в Азові, і це відбувається на тлі спроби заблокувати українські порти. Ну от, здавалося б, знаєте, такі суперечливі дуже події, але вони всі мають місце. І тому, коли ми говоримо, що дипломати зробили і що не зробили, що вам заважає працювати всередині України? От зараз я навів кілька чинників, які очевидно насправді існують. Ну, я, звісно, не можу говорити за всіх дипломатів чи навіть за всіх послів. Мені особисто, наприклад, нічого не заважає. Я в МЗС з 2003 року, і можу сказати, що вперше є гроші, є люди, є свобода дій. Тобто все є, і тільки йди, і працюй, і принось користь. Тому я тут мені немає на що скаржити. Є То, гроші на роботу посольства, на, на, на зарплати так? На, ні, є гроші. Ну, зарплати само собою, є гроші на проектну діяльність. Ми зараз, наприклад, 22 листопада відкриємо в Страсбурзі другий тиждень українського кіно. Тобто, уявіть, що ми члени Ради Європи з 95-го року, і, і це норма, і це класична традиційна практика проводити тиждень кіно. І, але Україна свій перший тиждень кіно провела лише в 2017 році. Чому? Тому що з'явилося кіно з'явилися гроші на проведення гроші на знім, знімати кіно і гроші показувати кіно в Європі. А які фільми там вже будуть демонструвати, вам відомо? Так, ну звісно, я ж, я ж організатор. А, Ми відкриємо тиждень фільмом Донбас Сергія Лазниці. Потім будуть кіборги. Буде фільм Стрімголов. Буде фільм Коли падають дерева, фільм Брама, фільм Міф. І підбірка короткометражних фільмів. А в широкому в загальному контексті, повертаючись до вашого запитання про те, що заважає, будь-якому дипломату українському, який працює за кордоном, завжди може завадити якась проблема у внутрішній політиці. Тобто, якщо вона виходить вже на світовий рівень. Тоді, звісно, доводиться, тоді це може ускладнити роботу. Ну, а, якісь приклади, якщо можна, от, із, із нашого та життя, ну, що, будь що ласка. Ну, наприклад, я знаю, що в Україні ця тема не користується великою популярністю, так, але от атаки на ромів е, ну, це не це не Я сам, наприклад, як людина, я був там двічі в житті жертвою пограбування подібного на вулиці. Коли з мене витягували гроші, Ну, це ж не привід ненавидіти всіх. Да? Так само, що українці щось крадуть. Ну, коротко, кажучи. А знаєте, це ще привід відокремити своє особисто від, взагалі, від, ну, від політики. Ні, очевидно. Абсолютно. Так. Я, наприклад, і звісно, коли у нас спалюють там цілі ці табори, або, не дай Боже, як вбили ромського хлопця. То це жахає європейців, тому це що... удар по Україні, так? абсолютно ви його це... відчуваєте одразу? Це не те слово. Це був за два роки. Це був один з найскладніших саме от ударів репутаційних, тому що це настільки дико і настільки виглядає для європейців, хоча там теж є проблеми з інтеграцією ромів. Ну є, але палити табори і вбивати людей. Це виходить за межі взагалі їхніх уявлень. Тут важливо знаєте, щоб вас почули ті люди, які це намагаються робити в Україні. Та я дуже всіх прошу, шановні. І, і щоб вони розуміли, що ось такі дії цілком може використовувати Все. агресор для дискредитації країни. У України є зовнішній ворог, у України є внутрішні вороги. Ну явно що роми не є внутрішніми ворогами, на яких треба показувати свою силу. Хочете воювати з сильними? Воюйте з сильними, а не слабими? Ну ось я думаю, що так, це це дуже красномовно. У нас хвилинка зараз в ефірі, оскільки ми тему Азову зачепили, та чи, а, чи існує бачення того, як а, допомогти деблокаді українських портів, що стало зараз вже реальністю, а, дипломатичними засобами. Чи існує такий план? Існує. Чесно кажу, що Рада Європи до нього на безпосередньо там не причетна, тому що там інша проблематика у нас да? права людини, демократія, верховенство права. Але я знаю по роботі міністра і по роботі з деяких своїх колег-послів, що широкомасштабна робота дипломатична по. Мобілізації наш підтримки України в питанні ситуації на ЗОВІ вона ведеться і дасть свої плоди. Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи, сьогодні був в нашому ефірі. Я, Дмитро Тузов, дякую за вашу увагу. Далі слухаємо в ефірі Радіо НВ. Новини Радіо НВ.